Дерев'яна Свято-Миколаївська церква у Нижній Апші – унікальна перлина мармуроської готики, що збереглася до цього часу. Це одна з найдавніших дерев'яних церков Закарпаття. До того ж, діюча. Богослужіння проводять румунською мовою, але на свята, коли у храмі збираються і україно- та угорськомовні священники, моляться двома та навіть трьома мовами. Фактично, наша церква має 549 років. Подібно на Україні бувають і старші, але на Закарпатті є одна з найстарших дерев'яних церков. До 1946 року працювала як греко-католицька парафія, тоді арештували нашого священика, посадили його на доживот в Сибірі. У 1950 році з приходом радянської влади церкву закрили. 1991 року церкву повернули прихожанам. Зараз греко-католицька громада села нараховує понад 200 вірників. Висота будівлі до верхівки хреста складає 26 метрів. Храм збудували з дубових брусів довжиною в 16 метрів та 60 сантиметрів завширшки, вимочених у солоній воді, вочевидь, із сусіднього Солотвина. Цікавість нашої церкви, що ціла церква є так будована, коли говоримо про каркас, що не користовано металеві цвяхи, лише дерев'яні цвяхи. Два роки назад в нашої церкві робили ми малий ремонт і під підлогою знайшов ще металеві цвяхи, роблені у ковала. Не фабричні, але так ковані металеві цвяхи. Нещодавно під час ремонту всередині церкви знайшли автентичний напис. Він свідчить про те, що Нижня Апшанська церква на 90 років давніша, ніж вважали раніше. Два роки назад під час ремонту тут була фанера, я відкрив фанеру і знайшов напис. На цьому написі пише так: 1471 року листопад 13 поставили цю церкву на славу Божого Вседержителя Піп Георгі і Пепша. Не знаємо, чи тоді поставили наріжний камінь, чи тоді посвятили церкву. Цікавим є й іконостас у церкві, кожний ряд якого походить із трьох різних періодів. Нижній належить до Київської школи іконографії, середній мальований акварелью у стилі рококо та верхній у стилі Ренесансу. На жаль, автор іконостасу невідомий. Може бути так, що одна частина була тут, друга частина була в іншої церкві, може схоріла церква і принесли тут другу частину іконостасу. Але може бути і так, що сам один художник малював в три різні стилі. Свято-Миколаївська церква вабить туристів та мандрівників. За минулий рік унікальну пам'ятку відвідали 2,5 тисячі туристів з різних куточків України та з-за кордону. Щоправда, цього року через пандемію тут побували всього три групи. Стараємося її утримати і зберігати. І зберігати її так в старому стилі. Стараємося не провадити щось новочесно в церкві, бо є стара церква і не можемо з одного боку того робити, і з другого боку вже би зіпсули атмосферу старовинної церкви. Два роки назад в середині мало почистили, поставили нову підлогу, бо дошки були взагалі гнили, повідновили стару дзвіницю. Тому що стара дзвіниця була вже знищена. Також цього року біля церкви почали будувати фарну церкву, тож священникам невдовзі не доведеться винаймати житло. Настоятель церкви радіє, що пам'ятку вікому понад 500 років вдалося зберегти. І запевняє, якщо про маромороську пам'ятку як слід дбати, вона простоїть іще півтисячоліття.